Вы готовы? Да. Поехали. На Різдво в Одесі патрульні поліцейські влаштували справжнє свято. Найбільше дітям подобається кататися на службовому авто з увімкненою сиреною. Ось і 11-річна Даша просто в захваті від такого атракціону. Та тепер хоче бути поліцейською. Дуже сміливий, це дуже благородна робота поліцейським працювати. І поки діти катаються на машині, дорослі випробовують свій вестибулярний апарат. Усім охочим копи пропонують надягти так звані п'яні окуляри та пройти тест. Це випробування має нагадати, чому за кермо не можна сідати на підпитку. Спробувала його пройти і пані Любов, що приїхала до Одеси на свята з Вінниці. Акція, яку влаштували поліцейські, просто нас захопила. Нам було цікаво і дорослим, і малим. Тут і дідусь взяв участь, і наш маленький дворічний онук, і син, і невістка всі. А одеситів хочемо привітати, тому що це найкраще місто, ми дуже любимо сюди повертатися. Також на свято приїхали і поліцейські спецпідрозділу ТОР. Вони охоче фотографуються з одеситами, роздають цукерки та навіть дозволяють усім охочим приміряти свої обладунки. Дуже всім подобається, діткам і дорослим. Ну і, звичайно, кожен може на собі приміряти обладунки поліцейського і відчути себе таким чином патрульним. Головна ціль – це відсвяткувати Різдво разом з одеситами, з гостями міста і ще раз нагадати, що поліцейські, ми дружелюбні, ми з вами дружимо. І привітати, звичайно, з різдвяними святами всіх. Акцію «Різдво з патрульними» копи влаштовують вже вчетверте. Минулого року через пандемію захід не вдалося провести. Наразі ж поліцейські радіють можливості відсвяткувати Різдво з одеситами та гостями міста. Олександра Ченкова, Карен Петікян, Перший міський.